випуску «Лютий лютує» циклон приніс на Вінниччину сильні снігопади, поривчастий вітер та морози. Комунальники кинули усі сили на боротьбу з наслідками стихії. Надзвичайники обіцяють розгорнути пункти обігріву. У ВМКЦ доставлено 15 поранених бійців, а на схід відправлено черговий вантаж. На часі телевізійні новини Вінниччини. Вітаю вас! Потужний циклон із сильними снігопадами і морозами охопив усю Україну. Хурделиця триватиме до ранку 8 лютого. Потім вона припиниться, а ось морози навпаки посиляться. І вже з 16 по 18 лютого позначки термометрів, особливо вночі, опустяться до мінус 23. Відтак, відповідні служби попереджають про небезпеку переохолодження. Крім того, радять обмежити пересування транспортом. Усі оперативні штаби, створені при райдержадміністраціях, мають працювати в цілодобовому режимі і постійно моніторити ситуацію усіх без винятку населених пунктах. Залучена відповідна максимальна техніка, але в таких умовах її недостатньо, тим більше, що її потрібно задіяти терміново. Тому ми, відповідно, на місцях повинні організувати роботу так, щоб залучити додаткову відповідну спецтехніку, сільгоспідприємств, військових частин і інших підрозділів і організацій. Дорожники запевнили, очищають шляхи від снігу постійно. При цьому залучають додаткову техніку господарств і організацій. Окремі напрями перекрили для важковагового транспорту, аби уникнути заторів. Висипано 1500 тонн піскосоляної суміші, використано 6800 літрів дизпалива, 2500 літрів бензину. Крім того, нам обмежено рух по трасі М-21 в південній частині Вінниця-Могилів-Подільський, транспорту великовантажного, і Р-08 Ямпіль-Тульчин в цій частині. Плануємо, можливо, якщо будуть так продовжуватися опади, закривати М-12 після 5 годин для великовантажного транспорту. Призупинили пропуск автофур на кордоні з Молдовою, оскільки вони на літніх шинах і не зможуть пересуватися засніженими дорогами. Гідрометеоцентр у своїх прогнозах на лютий обережний. Відтак ситуація далека від покращення. Сніг буде продовжуватися найбільш ймовірно до ранку завтра. Уже в день послаблення буде цих явищ, але натомість прийде зниження температури, причому дуже суттєве. 10 лютого вночі це до 18-23 по області, в день 7-12 градусів морозу. Але не закінчиться морозна погода, вона буде продовжуватися до 16-го, до 18-го, і я би сказала від себе, до 20-го числа. Лише третя декада лютого буде така більш м'яка, там невеликі морози і відлиги в день. В області діють 167 пунктів обігріву, відкривають ще й пересувні, аби вберегти людей від переохолодження. Тетяна Матякубова, Олександр Цехмістер, ТНВ. Негода у Вінниці в активній фазі у зв'язку з проходженням областю атмосферних фронтів. У вівторок вранці випала аномальна норма снігу. Як борються зі стихією комунальники, говорили у мерії представники відповідних служб. 20 сантиметрів снігового покриву при температурі мінус 11. Таку картину вінничани застали, йдучи вранці на роботу. Комунальники нині працюють у посиленому режимі. На боротьбу зі стихією на дорогах задіяно до 50 одиниць спецтехніки. Ми плануємо 5 ланок по 2-3 механізми щодо відчистки вулично-шляхової мережі від снігу. Будемо працювати повний світовий день. На ніч формуються 3 ланки, великі ланки по 5-6 механізмів, які будуть відчищати вулиці від снігу. На розчищення прибудинкових територій задіяно 27 одиниць техніки та 650 двірників. У другій половині дня здійснено повторне прибирання. В ніч також вийде техніка по очищенню. Я хотів би, користуючись нагодою, звернути увагу і попросити мешканців багатоповерхів, власників автотранспорту, при паркуванні власного транспорту не створювати перешкоди для проходження в дворах. У зв'язку з негодою у місті цілодобово працює травмпункт. Варта оперативного реагування, а відігрітись можна у пересувному наметі. Якщо відбувається якась нестандартна ситуація, необхідно звернутися за телефоном 1560
у відділ оперативного реагування цілодобова варта. Сьогодні розгортається пункт обігріву на вулиці Київській напроти центрального автовокзалу. Пункт обігріву буде забезпечений чаєм, сахаром, хлібом, одноразовим посудом. Під час різдвяних свят вінничани скаржились на неоперативну роботу комунальників. 3 лютого Вінницьке шляхове управління очолив новий керівник Володимир Чорновол. Звільнення міста від снігового полону – це його іспит на профпридатність. Вікторія Сендуляк, Валерій Черкашин, Олександр Грошев. Телевізійні новини Вінниччини. Для вінничан цей день розпочався снігопаду та хуртовини. Негода перешкоджає роботі транспорту, на переливки і пішоходам, і пасажирам, і перевізникам. Водія маршруту Вінниця-Кропивна така заметіль застала зненацька. Каже, добиратися було складно. Ну, важка дорога. Важка тим більше, що там польові дороги, села, які між собою через поля треба їхати, ліс, поле, задуває намети часто. Так, цих три села, де я назвав Ометинці, Мельниківці і Вища Кропивна, які обслуговує орендатор, от, то там ночі трактор прочищає дорогу і вдень, і посипають, в селі посипають дороги. А Вища Кропивна страждає. Проте жителів Вінниччини така негода не лякає. Вони купують квитки та вирушають у потрібному напрямі. Пасажири, які щойно прибули на автовокзал, запевняють, проблем на трасі немає. Нормальна дорога. Містами чуть-чуть перемити, але транспорт ходить. Насчет снігу було нормально їхати. У Вінниці ситуація неоднозначна. Пересуватися окремими вулицями складно, а подекуди неможливо. Городянам доводиться добиратися до пункту призначення на таксі. Кликали таксі, їхали на таксі, а загалом сніг не прибирається. Дороги не співаються в короткий срок чиститись, тому що погодні умови дуже погані. І сипле дуже сніг. Комунальники намагаються ліквідувати наслідки негоди. І техніка, і люди працюють цілий день, але сніг мете й мете. Лопатами і тракторами підбирали піздоріччя. Багато в нас участь. Ви з самого ранку вже працюєте? Юлія Хоменко, Олександр Базюк, Владислав Смолій, ТНВ. Через захворюваність на грип та ГРВІ в області закрили 5 шкіл. Про це повідомила заступник директора Департаменту освіти та науки Вінницької облдержадміністрації Олена Чорна. 7 лютого карантин оголосили в Рушнятинській школі Томашпільського району. Продовжено вимушені канікули і в селах Оляниця, Тростянецького, Ракова, Томашпільського, Чорномин, Піщанського та Куманівці Хмельницького районів. На схід з Вінниці відправили черговий вантаж. Цього разу збір та перевезення гуманітарної допомоги організувала волонтер Людмила Бобровська. Серед першочергових потреб захисників східних рубежів країни – свічки, акумулятори, буржуйки, ліки та їжа. Вантаж буде доставлено нашим військовим 72-ї бригади на позиції поблизу міста Авдіївки. Волонтер Людмила Бобровська почала допомагати воїнам ще на Сході під час Революції Гідності. За час війни на Сході України постійно їздить до різних підрозділів з допомогою. Цього разу разом з небайдужими вінничанами збирала речі першої необхідності для військовослужбовців, які захищають Авдіївку. Серед провізії – смаколики, на які вінницькі солдати чекають найбільше. Завжди хлопці згадують, а ви привезли вінницького хліба, чорного, звичайного, сіро-вінницького хліба. Так що ми завжди їдемо, багато не набираємо, тому що він захолодає, все-таки черствіє, але бодай по дві буханочки ми завжди веземо хлопцям хліб. До формування допомоги долучилися практично всі райони області та небайдужі громадяни. Протягом 2 тижнів кожен охочий приносив, що міг. Зокрема, ліки, домашню випічку, свічки, одяг та гроші. На зібрані кошти придбали перев'язочні матеріали, противірусні препарати, буржуйки та акумулятори. Втім, речі, які вестимуть з особливою відповідальністю, каже пані Людмила. Листи від дітей, здавалося б, легкий вантаж, втім, саме він радує солдат чи не найбільше. Коли присилається по новій почті, да, це воно не живе, воно втрачає оцю теплоту. А коли приносиш людині і віддаєш особисто в руки і від його сина, от для нього більшого щастя на той момент не було. Людина, військова людина, яка з першого дня війни знаходиться на фронті, він просто пригорнувся, як маленька дитина, і він плакав, і лист був між нами, між мною і ним.
Доправленням вантажу та контролем за тим, аби солдати отримали допомогу особисту, займатиметься сама Людмила з онуком Олексієм. Підліток довгий час допомагає бабусі та чекає, коли вік дозволить нарешті обороняти кордони нашої держави. Ця акція не перша і не остання. Збір гуманітарної допомоги триватиме. Кожен може допомогти нашим захисникам. Збір гумвантажу здійснюють за адресою вулиця Соборна, 72. Юлія Хоменко, Ігор Климчук, ТНВ. 7 лютого евакуаційним літаком «Віта» з Харківського шпиталю до Вінницького військово-медичного клінічного центру доправлено 15 військовослужбовців. Із Луганського напрямку бойових дій. Серед них 11 поранених, 3 травмованих, в одного проблеми з серцем. Лідери 16 транскордонних партнер зібралися у Кишиневі для підписання грантових контрактів у рамках програми територіального співробітництва країни Східного партнерства. Громадські діячі та очільники територіальних громад з Одеської, Чернівецької та Вінницької областей прибули, аби офіційно розпочати роботу над україно-молдовськими проектами, які підтримав Євросоюз. Республіка Молдова має величезний досвід у співпраці з країнами Європейського Союзу. Тут уже реалізовано чимало соціально-економічних, екологічних та культурних проєктів. Нині сусідка активно підтримує Україну у її євроінтеграційних прагненнях. Тож вже в найближчі роки тут запрацюють величезні україно-молдовські проєкти. Програма територіального співробітництва «Україна-Молдова» діятиме в кількох основних напрямах – покращення умов життя місцевих громад, вирішення спільних прикордонних питань, а ще підтримка освіти, культури, екології та спорту. Європейський Союз виділить на всі грантові проекти 3 мільйони 300 тисяч євро. Ми розуміємо, що джерела Національного фонду регіонального розвитку як в Молдові, так і в Україні недостатні для економічного розвитку місцевих громад. Також ми значною мірою покладаємось на програми транскордонного співробітництва. Це розширює можливості та змінює відносини між Євросоюзом та східними партнерами. Вже не перший рік тісно комунікує з сусідньою республікою Ямпільщина. Ось і цього разу спільно з молдовськими партнерами планують реалізовувати нові проекти в соціально-культурній сфері району. Написали проєктів в різних галузях, і в галузі виноградарства, і в галузі туризму, і екологічні проєкти. Але, на жаль, ті всі проєкти не пройшли, а саме їм розвиток туризму, сільського туризму, ми йдемо як партнери. Зібралися для того, щоб підписати договір, співфінансування. Розвивати сільське господарство Вінниччини за підтримки Євросоюзу та молдовських партнерів планує і Єврорегіон Дністер. Задекларовані амбітні плани щодо створення лабораторії, яка сертифікуватиме вітчизняну сільгоспродукцію відповідно до європейських стандартів. Проект буде працювати на території 10 районів Молдови і по Вінницькій області. Ми будемо намагатися в першу чергу проводити просвітницьку роботу і доносити людям, наскільки важлива і якісна продукція. Ми давно і плідно співпрацюємо з Молдовою у різних галузях і, очевидно, що й надалі розвиватимемо партнерство. Але ми не менш зацікавлені у розвитку відносин з Україною. Через подібні грантові програми ми показуємо, що Євросоюз активно підтримує вашу країну у вирішенні її соціально-економічних проблем. Підписані контракти свідчать про те, що втілення в життя спільних прикордонних програм стартувало. Результати їхньої реалізації побачимо вже найближчими роками. Світлана Арламова-Кирюшина, Ігор Климчук із Молдови. Спеціально для ТНВ. І далі у випуску, якої якості газ потрапляє у домівки вінничан. Енергія сонця дає живлення серверній мережі та 300 комп'ютерів в одному з навчальних закладів міста. Журналістки Вінтери повернулися з Києва з нагородами. Чи якісний газ постачають у домівки вінничан? Хто і як контролює цей процес, що впливає на колір полум'я на комфорті? Відповіді на ці та інші питання шукали вінницькі медійники під час прес-туру, котрий організували фахівці ПАТ «Вінницягаз» за допомогою незалежних експертів ДП «Укрметртестстандарт». Суттєвим здорожчанням блакитного палива, яке відбулося останніми роками, вінничани все частіше почали нарікати на його якість. Як коли? Коли дуже. Шошик щитає, а воно тепла немає. Бувають такі періоди в вечірній час, що газ міняє свій колір. Звертались до фахівців? Ніколи. Реально.
Реально, наголошують фахівці «Вінницягазу» і поетапно доводять під час престуру, що розбавити газ на будь-якій стадії проходження палива газогонами неможливо. Першим пунктом дослідження стає газорозподільча станція «Вінниця-Північна». Після довгих інструктажів журналістський десант таки допускають до стратегічного об'єкта. Ми знаходимося на Бердичівському лінійно-виробничому управлінні магістральних газопроводів, де щогодини споживачам Вінниці та Вінницького району передається до 40 тисяч метрів кубічних газу. Їх, зауважують фахівці, апріорі розбавити не можна. Газ проходить під великим тиском. У нас всі системи герметичні, закритого типу, іде так же само і прокачка на компресорних цехах. Тобто весь видобутий газ власного видобутку, або який експортується, йде по трубах, які закриті герметично. Якість блакитного палива тут перевіряють раз на тиждень у кількох точках. Щомісяця результати досліджень оприлюднюють на офіційному сайті. Про ту ж таки якість ведемо мову і на наступному етапі подачі газу споживачам – головному газорозподільчому пункті Вінниці. Тут йде кінцеве пониження тиску. Ймовірність хоч якогось втручання у процес газотворення – нульова. Контроль якості проходить від лінійних магістральних газопроводів. Тобто вони надають нам лабораторні аналізи, де вказується якість газу, його склад. Горіння газу з утворенням жовтих або червоних язиків полум'я фахівець аж ніяк не пов'язує з його низькою якістю. Причини радить шукати в іншому. Може бути неправильний, скажімо, регулювання самої газової плити. Якщо, наприклад, у вас на кухні немає повітрообміну правильного, все закрито, герметичне, тоді ви спалюєте кисень повітря і газ буде вже неповне згоряння. Не кольором єдиним визначається якість газу. Головний показник при його оцінюванні – теплота згорання або ж калорійність. Вона в Україні за держстандартами має бути не нижче 7600 кілокалорій. По Вінницькій області газ має калорійність в середньому 8200 кілокалорій. Аби підтвердити високу калорійність газу в оселях вінничан, ПАТ «Вінницягаз» вдається ще до одного експерименту. Проводить аналіз у незалежній лабораторії на базі ДП «Укрметтестандарт». Забір проби відбувся за присутності журналістів в одному з домогосподарств села Вінницькі Хутори. За 4 дні надійшло підтвердження. Висновки незалежної лабораторії співпадають із результатами «Укртрансгазу». Тетяна Добровольська, Вадим Наумчак, телевізійні новини Вінниччини. Забезпечити автономність без втрати комфорту, як це зробити, знають у Вінницькому міжрегіональному вищому професійному училищі. Сонячні батареї та обладнання, придбані за грантові 40 тисяч гривень в рамках обласної програми розвиток інформаційних, телекомунікаційних та інноваційних технологій в закладах освіти, забезпечують безкоштовну електроенергію, серверну мережу та 300 комп'ютерів. Навіть взимку в похмурий день ці 2 сонячні батареї накопичують енергію. Це перше училище в області, яке може похвалитися такими сучасними технологіями. В майбутньому думаємо вже і за кошти, власні кошти, які ми заробляємо, за рахунок коштів спеціального фонду, розширити кількість панелей і таким чином можливість забезпечення електроенергією ми збільшуємо, що економимо кошти державні. І воно через 3-4 роки, оті кошти, які вони вкладаються в розвиток, вони окуповуються. Панелі функціонують вже 3 місяці. За добу в середньому виробляють до 2 кВт електроенергії. Потужність на сьогоднішній день сонячних панелей нам дозволяє, ми вже перевірили, 3 дні енергонезалежності. А зараз ми спробуємо змоделювати ситуацію на практиці. Приміром, вимкнути світло. В даному випадку уся енергія, закумульована сонячними батареями, через спеціальний кабель передається на інвертор, який виконує широкий спектр функцій. Потім ця енергія йде на спеціальні акумулятори, які в свою чергу передають її і живлять усю серверну мережу. Скажімо, погодні умови не дозволяють повністю зарядитися акумулятором, то є альтернатива зарядження від мережі. Тобто, скажімо так, якщо критично виникає ситуація, то акумулятори можна підзарядити від 220.
Валерій став студентом училища на початку війни на Сході. Юнак переїхав сюди з-під невеличкого села, що поблизу Донецького аеропорту. Навчається комп'ютерній грамоті та пророкує енергоощадне майбутнє саме Вінниці. Через 10-20 років, можливо, навіть кожен дім буде підключений до таких панелей, і це треба, це технології майбутнього. Участь в обласному конкурсі на отримання грантів колектив училища бере вже 10 років. За весь час отримали понад 400 тисяч гривень. В усіх розробках на рівних з викладачами свої ідеї пропонували і учні. Тож можуть похизуватися освітнім середовищем і так званим хмарними технологіями. Батько сьогодні може вдома сидіти і дивитися, чи є учень на заняттях, чи немає в нас учень на заняттях. Він в кінці дня може подивитися, чи яку оцінку учень отримав. Сьогодні за рахунок цих технологій створена електронна бібліотека, якою ми користуємося вже більше 10 років. Аварійне і нічне освітлення в коридорах закладу у подальших планах колективу навчального закладу, аби стати ще більш енергонезалежними завдяки сонячній енергії. Ельвіра Бондаренко, Олександр Базюк, ТНВ. Вінниця стала другим містом в Україні після Києва, де відкрили стартап-школу «Сікорський челендж» на базі Вінницького національного технічного університету. Як успішно вести IT-бізнес вчитиме майбутніх мільйонерів, на яких орієнтується школа, міжнародний фахівець з Ізраїлю, засновник, генеральний директор Open Innovation Incubator Ігор Пер. На заняттях побувала і Світлана Малик. 70 слухачів, котрі пройшли попередній відбір у стартап-школі. На першому етапі навчання відбудеться за програмою «Вступ до інноваційного підприємництва». Сприяти появі та реалізації інноваційних перспективних бізнес-ідей технічного спрямування у будь-якій галузі економіки, навчити слухачів започатковувати власну справу – мета школи. Школу «Сікорський челендж» у Вінниці підтримала обласна держадміністрація, міська рада, а також провідні технологічні та IT-компанії регіону. Усі ж заняття проходитимуть у Вінницькому національному технічному університеті до середини червня і закінчаться урочистим відбором кращих проєктів. Ми сподіваємося, що студенти зможуть свої ідеї, хто має, і свої команди довести до етапу, як то кажуть, створення реального бізнесу. Тобто заснування своєї справи, і ми будемо в кінці проводити фінал, на якому кращі проекти будуть відібрані і кращі проекти отримують фінансування. Бізнесмени з досвідом початківці і студенти сьогодні в одній аудиторії. Другокурсник Роман Лановий з командою працює над модулем, який буде використаний у сільгоспвиробництві. Де вмонтовуватися на різну техніку для того, щоб контролювати і регулювати глибину обробітку ґрунту, так як багато агрокомпанії зараз мають таку проблему, от саме неточна обробка ґрунту, і через те страждають посіви і немає такої врожайності, як би хотілося б. Геолокаційний додаток з розширеними можливостями для користувачів, адаптований до Вінниці, в основі проекту третьокурсниці факультету автоматики та комп'ютерних систем управління Вінницького національного технічного університету Тетяни Грідасової. Це додаток, який буде показувати місце знаходження багатьох користувачів телефонів одночасно на карті, а також місце знаходження багатьох закладів, може обраховувати статистику, а також кількість відвідувачів, певний день, рейтинг закладів. Додаток також дає можливість батькам стежити за місцем перебування дитини, її оточенням, дорогою, якою вона прямує. Проблем в екології України сьогодні багато. Їх частково вирішити теж намагаються вінницькі студенти. У нас є система датчиків, яка збирає показники про стан екології, зокрема повітря, це вмістом CO2, NO2 і ще деяких параметрів, та висвічується все в режимі реального часу на мапі. Молодий підприємець Марсель Арсе також серед слухачів школи. Я працюю в ресторанному бізнесі, я тут і школа, сподіваюся, отримати опит, ідеї, інновації. Кожен проект стартапів цікавий по-своєму, у кожного є свій коефіцієнт корисної дії. Можна мечтати бути успішним. І коли ти знаходиш дорогу, як цю мечту превратити в реальність, і ти отримаєш задоволення, то ти станеш успішним. Навчаючись за унікальною авторською методикою Ігоря Пера, яка апробована в Національному технічному університеті України, а також Ізраїлі та Азербайджані, вінницькі слухачі сподіваються отримати ту основу, яка стане фундаментом для великого бізнесу.
Серед факторів, які збільшують ризик захворюваності, забруднення довкілля та глобальні зміни клімату. На думку науковців Інституту екологічної безпеки та моніторингу довкілля, однією з найбільших загроз є неякісна вода. Саме у рідинах, які ми п'ємо, міститься найбільша кількість отруйних речовин, з якими не в змозі боротись наш організм. Для покращення фільтрування води та виявлення небезпечних елементів викладачі і студенти Вінницького національного технічного університету створили спеціальний пристрій. Він здійснює мікроскопічний аналіз води. Наш прилад дозволяє провести комплексну оцінку антропогенного впливу на водні об'єкти, тобто визначити, які саме види фітопланктону є у пробі, і потім за допомогою розрахунку індексів біорізноманіття оцінити екологічний стан водного об'єкта. Минулого року громадська організація «Інститут податкових реформ» спільно з громадським радіо заснувала національну премію «Медіа Етісі» для фахових журналістів, які спеціалізуються на економічній проблематиці. На конкурс представлено 106 журналістських робіт з усієї України. Відеосюжети з проєкту «Економічний вісник» надіслали і журналісти каналу «Вінтера». 6 лютого цього року у Києві відбулось нагородження кращих у 4 номінаціях та номінаціях від експертів. Наші колеги теж привезли нагороди. Національна премія «Медіа ЕТІСІ» – всеукраїнський конкурс, покликаний визначити кращих журналістів, які працюють над економічною тематикою. Переможців визначали у 8 номінаціях, зокрема «Національна журналістська премія» за кращу публікацію і кращий відеорепортаж та відповідні журналістські премії регіональних ЗМІ. Ми хотіли саме цим конкурсом знайти тих людей, які працюють в галузі економічної журналістики, журналістики пов'язані з реформами, з податками. І мета нашого конкурсу була саме знайти цих людей і саме об'єднати їх навколо нашої площадки. Ця премія, вона суто громадська ініціатива, вона ніким не підтримується, ні владою, ні політикою. Канал «Вінтера» на конкурсі представляли два журналісти. Диплом номінанта у премії регіональних ЗМІ за кращий відеорепортаж отримала автор програми «Віче» Тетяна Добровольська за сюжет про вихід вінницьких підприємств на ринки ЄС. Також оргкомітет конкурсу запровадив премію журналістської ініціативи. Відзнаку у цій номінації за сюжет про розвиток малого бізнесу в регіоні отримала Світлана Арламова-Кирюшина, автор проєкту «Економічний вісник». Голова журі та співзасновник премії Андрій Куликов зауважив, конкурс доводить, регіональна економічна журналістика розвивається надзвичайно активно. Тому є одна із сил, потуг нашої професії, що ми можемо зробити, відчути і бути там, де наші слухачі, глядачі і читачі ніколи не побували. Експерти, які оцінювали роботи номінантів, переконані, працювати в економічній тематиці надзвичайно складно. Але та кількість конкурсних робіт – 106 – доводить, фахові медійники в Україні є. І це визнають в першу чергу громадські діячі. По поводу професіоналізму, я сказав би, що нет різниці між регіональними журналістами і київськими журналістами. Тобто і ті, і другі, вони професіонали. Друге діло, що, давайте признаємося чесно, наші київські журналісти, вони більше, скажімо так, у них більше ресурсів. На рахунку Вінницької філії НСТУ чимало нагород у багатьох конкурсах. А участь і відзнаки у національній премії від громадських інституцій – це подія досить знакова, переконана директор філії Любов Коваленко. В нашому непростому сьогоденні кожен позитивний імпульс, кожна позитивна інформація сприймається дуже цінно. І, звичайно, ми пораділи за наших колег, які отримали відзнаки на всеукраїнському конкурсі, а особливо пораділи за те, що ці відзнаки були від громадських інституцій, від суспільних організацій. І це говорить про те, що реформуючи суспільне мовлення, ми дійсно робимо правильні висновки, йдемо правильним шляхом, і це особливо цінно. Оргкомітет планує зробити національну премію «Медіа ЕТІСІ» щорічною та закликає журналістів регіональних ЗМІ до подальшої активної співпраці. Алла Хоменко, Валерій Черкашин, ТНВ. Наразі це вся інформація. Дякуємо за те, що залишаєтесь з нами. На все добре і лише гарних новин. Одяг ведучої надано магазином «Краля».
краля» – завжди якісний жіночий та чоловічий одяг від кращих вітчизняних та закордонних виробників. Тут є усе, що потрібно для справжньої кралі та її кавалера.